122 рік нашої ери. Римський імператор Адріан Август відвідує північ Британії. Оцінивши наслідки війни між своєю армією та дикими племенами піктів, він велить звести вал, що відокремить піктів від решти Англії, щоб продемонструвати міць Риму. І грандіозних розмірів вал простягся на 117 кілометрів із заходу на схід, від узбережжя до узбережжя. Всім привіт! Мене звати Артем, це канал Beaver Games, і сьогодні нам з вами і доведеться зайнятися будівництвом цієї величної споруди в грі Адріанів Вал в локалізації українським видавництвом Lord of Boards. Це у нас гра від 1 до 6 гравців, і в ній нам з вами доведеться використовувати листи з цих двох просто величезних пачок з персональними планшетами гравців. Масивно виглядає, чи не так? І виходить, що це у нас гра з механікою Paper and Pencil. Тобто, по ходу гри ми будемо замальовувати різні осередки на своїх планшетах, розвиваючи всілякі треки, зводячи споруди в місті, даючи вистави в театрі і на гладіаторській арені, ну і, звичайно, не забуваючи і про оборону та зведення фортів, укріплень, частоколів та самої захисної стіни. Загалом, розгулятися буде де, можете не сумніватися. Тож, давайте переходити до самої гри. Поїхали! Знаєте, хоч ця гра у нас і розрахована до 6 гравців, по суті, це все ж таки більше соло-гра, адже особливої взаємодії у грі у нас немає. Перед початком гри кожен гравець отримує персональну колоду полководця, а також два аркуші з блокнотів, на яких зображені всі можливі споруди, які можна звести в грі. А так само і головні треки – слави, благочестя, доблесті та дисципліни, розвиток яких у поєднанні з виконанням особливих цілей і допоможуть визначити переможця у грі. Вся партія у нас триватиме рівно 6 раундів або 6 років, протягом яких за історією і зводився вал Адріана. І кожен раунд гравці будуть розкривати карту долі, отримувати з неї ресурси, як і різних робітників, після витрачати все отримане, зафарбовуючи осередки на треках, а наприкінці раунду відбуватиметься набіг піктів по флангах та центру, які і зможуть перевірити вашу підготовку та рівень оборони. На початку раунду гравці отримують зазначені ресурси по карті долі, а після беруть дві карти з колоди полководця. Ці карти мають два застосування. Їх можна використовувати як ціль, викладаючи їх вгору планшета, і в кінці гри, виконуючи умови, можна отримати переможні очки. Або викласти цю карту з боку планшета, і тоді гравець отримує з неї додаткові ресурси, як і можливість купити товари або використовувати полімінну фігуру для своїх розвідників. Насправді, після отримання усіх ресурсів, в принципі, кожен гравець йде у власний дзен. Тому що в залишок раунду все відбувається виключно на планшетах гравця. Гравці витрачають ресурси, щоб прокачати треки і отримати нові ресурси, які прокачують інші треки. І головне тут все виміряти і вирахувати, щоб максимально використовувати всі наявні у тебе ресурси і міплів. Тому що в кінці раунду залишити все одно нічого не можна. Тут, звичайно, у нас дуже багато можливостей і моментів, так багато треків, які перетинаються і переплітаються один з одним, що за фактом нормально показати вам, що за що відповідає і який бонус може принести, надзвичайно складно. Головне, що тут потрібно розуміти, що на кожному треку у нас є особливі вимоги та ціна в ресурсах або міплах, яку потрібно сплачувати для зафарбування осередку та отримання бонусів. Ну і все ж таки, пропоную подивитися трохи ближче на гру, наприклад, зігравши один раунд. Отже, ми з вами знаходимося на початку другого року. Тобто ми розпочинаємо, відкриваючи карту із колоди долі. Вона диктує нам узяти ось ці ресурси. Одного охоронця, трьох будівельників, слугу, жителя та два камені. Далі ми відкриваємо дві карти із нашої колоди генерала. Тут у нас є ціль «Авангард», завершений з секції «Сторожі стіни» або «Сумарна сила гладіаторів». Гравець не пішов у наймання гладіаторів поки що, тому ми, мабуть, виберемо ось цю ціль. Але вона дає нам одного жителя та одного будівельника замість одного слуги та одного камені. І, мабуть, все ж таки ми залишимо ось ці ресурси і залишимо цю карту тут, отримуючи ці два ресурси. А також ми ще отримуємо наші ресурси за виробництво. У нас є три
закреслені комірки, тобто ми отримуємо три камені. І якщо б у нас ще були закреслені ось тут комірки, чи ось тут, чи можливо ось тут, ми б отримали відповідні бонуси. Далі ми відкриваємо по одній карті із колод генералів двох інших гравців, тому що ми граємо у соло. І розпочинаємо розподіляти наші ресурси. По-перше, нам потрібно збудувати форт, а також сторожку стіни, тому що вона дасть нам ці щити, що ми зможемо використати для наших когортів. А також це дасть нам можливість заробити ось ці значки для будівництва цих будівель та прокачування цих треків. Тобто ми витрачаємо двох будівельників та закреслюємо ці дві комірки. Вже в нас другий рівень. Після цього використовуємо одного слугу, одного будівельника, а також ще один камінь. Та ми маємо вже другий рівень будівництва, тому ми закреслюємо ось цю клітинку. Та одразу отримуємо одного жителя. І в наступному раунді та усіх інших ми будемо ще отримувати одного жителя на початку раунду. Також погляньмо на театр. В нас є можливість у театрі провести різні вистави, але тільки один раз за рік. Тому дуже важливо кожен рік проводити тут якусь виставу. Для цього нам потрібно мати третій рівень у виконавцях. Для цього нам потрібно сплатити двох жителів та пройтись по цьому треку на дві клітинки і отримати ще одного слугу. Тепер в нас є вже третій рівень, і ми можемо, заплативши один камінь, закреслити, тобто поставити тут цифру раунду, і отримати один по треку порядку, і ще одного воїна. Це, звісно, можна зробити тільки тоді, коли ви збудували театр. А ось щоб, наприклад, нам піти за цією ціллю, учитель, сумарна сила гладіаторів, то нам потрібно спершу збудувати школу гладіаторів, а це нам коштує двох слуг та ще одного будівельника і ще два камені. А після цього будемо сплачувати одного слугу або одного жителя, щоб прокачувати нашу силу гладіаторів. І після цього ми можемо відправляти їх змагатися на арені. Але кожен раз вони будуть втрачувати стільки життів, скільки вказано на цій карті. Ось ця цифра. І якщо вони гибнуть, то вони приносять нам, ну, під час битви, вони приносять нам ось ці переможні символи для треку «Релігійність». А якщо вони перемагають, то приносять нам символи по нижньому треку. І це в нас «Слава». Але зараз в нас трохи інше направлення, тому що ми сплачуємо двох чорних воїнів і першого ось тут, на сторожці стіни, і, мабуть, закреслимо цей символ на центральній когорті. А після цього інший символ ми закреслюємо на шкалі порядку. Вже чорних в нас нема, але в нас є ще будівельник, якого ми можемо обміняти на тренувальному майданчику, перетворивши його на одного з вояк, мабуть. Це відбувається у другому раунді, тому що це можна зробити тільки один раз за раунд. Скидуємо його і закреслюємо наступну клітинку ось тут, і вже цей символ ми відправляємо на ліву когорту, ось сюди. Ну що ж, у нас залишились ось такі ресурси, і що ми можемо з них зробити? Ну, наприклад, ми можемо витратити одного жителя, і далі піднятися по треку Патрицій. Після цього ми отримуємо одного воєнного. Ось цих двох та два камені ми витрачаємо, щоб здобути одного дипломата. І він нам дає переміщення по доблесті, а також два символа, які ми зможемо використати, якщо на нас будуть нападати пікти, наприклад, з правого флангу. І дві атаки ми зможемо відбити, якщо вони підуть туди. Ну і ще в нас залишився один камінь, і його ми зможемо використати, мабуть, тільки купити нові товари ми не можемо, тому що в нас нема ринку. Тому ми їх витрачаємо, щоб будувати
стіну. І все. І ось так відбувається кожен раунд у грі. Тобто тут у нас знаходяться різні треки, які нам потрібні для захисту від нападів піктів. Нижня форт, вона потрібна, щоб ми отримували символи будівлі та використовували їх ось тут. Стіна дає нам багато бонусів. Отже, кожен з цих рядів дає бонуси, які дозволяють нам перетворити одні ресурси в інші. Тут ми заробляємо постійні бонуси кожен раунд. На ринку ми отримуємо різні товари, якщо ми їх збудували. Товари – це ось такі позначки, які є на наших картах, та також на картах інших гравців і карті із колоди долі. І якщо ми різні товари сюди купуємо, ми отримуємо ще славу за це. Про театр та школу гладіаторів ми вже казали. Ось у цій зоні в нас знаходяться жерці, вони дають нам релігійність. А окрім цього, малий сад та великий сад дають нам можливість просунутись по різним трекам ось цих персонажів. Ну а чиновники дають нам можливість стерти ганьбу за програш піктам. Наприкінці року на нас нападають пікти, і кількість карт залежить від рівня складності, який ми обираємо. Зелений – це легкий, середній та важкий рівень складності. Тобто в нас легкий рівень, і це другий рік, тому ми достаємо дві карти. На них у нас вказується направлення, звідкіля на нас нападає армія піктів. Тобто по центральній когорті, а також по правій когорті. На центрі в нас є один хрестик. Тобто нам потрібно мати стільки хрестиків ось тут та закритих комірок, скільки в нас буде нападів. Якщо кількість хрестиків дорівнює кількості нападів, ми відбуваємо атаку. Справа в нас нема жодної комірки, яку ми закреслили. Однак в нас є дипломат, якого ми заздалегідь придбали. Та він дає нам можливість відбитися від двох атак. І ми це робимо. Одну атаку ми закреслюємо. Тому ми відбили атаку піктів. І після цього ми отримуємо стільки доблесті, скільки вказано на сірому прапорці. Ось тут. Тому це дві доблесті. Ми отримуємо дві доблесті і закреслюємо одного солдата. Отримуємо його і залишаємо на наступний рік. Знаєте, що мені нагадала гра Adrianive WoW? Ігри Ласерди. Коли все надзвичайно сухо, і ти отримуєш неймовірний конвертер ресурсів, де потрібно враховувати всі дрібниці. А що якщо я зараз витрачу свій камінь, тут підвищуючи виробництво каменю на одиницю, отримую камінь назад, витрачаю його разом зі слугою, будівельником прокачуючи двір, отримуючи громадянина, і його я використовую на треку артистів, щоб мені вистачило рівня дати виставу в театрі. І ось це все потрібно ще й помножити на десятки варіантів за ланцюжками, які у вас зароджуються, коли ви дивитеся на всі можливості своїх планшетів. Тут так багато всього є, що іноді прямо параліч аналізу реально стукає в двері. Але якщо зайти з іншого боку, то це дуже круто, що Бобі Хілу, автору гри, вдалося вмістити в такому невеликому форматі, як настільна гра, настільки багато історичних тонкощів і моментів. Тут і дозор, і розвідники, і частокіл з фортами, тут і розваги для мешканців, і можливість дипломатичної розмови при прориві піктів та політичні ігри у вигляді змивання ганьби, поразки в термах. Все зроблено дуже круто і класно, що в тебе завжди є кілька варіантів, як вирішити ту чи іншу проблему, як здобути певний символ або захиститися від нападу. Але через відсутність будь-якої взаємодії, крім передачі деяких ресурсів пару разів за гру, Adrianive WoW все ж таки гра для одного. Тому що, за фактом, ти завжди втикаєшся носом у свій планшет, пихкаючи, напружуючи свій мозок, щоб продумати найбільш правильний хід і використати всі ресурси, і більше нічого. Так, спочатку все може здаватися досить простим, але з часом ти починаєш отримувати все більше ресурсів, а значить і більше можливостей, куди і як їх використовувати. Тому розглядати Adrianive WoW як якусь головоломку з безлічю варіантів рішень і шляхів їх досягнення, думаю, буде найвірнішим варіантом. Враховуючи, що тобі все одно не вистачить ні ресурсів, ні часу прокачати всі треки в одній грі. Хоч би, яким стратегом ти не був. Так, ще хотів би торкнутися оформлення цієї гри. Не знаю, як ви,
але я познайомився з роботами Сема Філіпса в грі «Вершники Скіфі». І там вона мені здалася досить спірною. Але як не дивно, тут це виглядає до місця, мабуть, тому що в цій грі більше важливо іконографіка, ніж бекграунд. Загалом, Адріані Вал дуже здивував мене двома речами. По-перше, я ніяк не очікував, що блокноти будуть настільки масивними. А по-друге, це, звичайно, можливості всіх треків і їхнє перехресне відсилання один до одного. Хоча, за фактом, все зводиться до простого прокачування 4 треків, адже саме за них ти отримуєш найбільше очок. І на цьому, мабуть, все про гру Адріані Вал. Так що ставимо вподобайки та підписуємося на канал, якщо вам зайшов цей огляд. І, звісно, любіть настільні ігри і грайте в них. А з вами сьогодні був Артем і канал Beaver Games. Ще побачимось!